Вітаю, церква. Вітаю гостей. Раді дуже бачити кожного. Зараз у нас буде час, коли ми приділимо Божому Слову. Будемо розмірковувати над Словом Бога, яке записано в Біблії. І проповідь, яка сьогодні буде, я дав їй таку назву. Докази Воскресіння Христа. Докази Воскресіння Христа. Ну, із самої назви витікає, що ця проповідь, вона має такі, знаєте, апологетичний акцент. Слово апологетика – це коли ти маєш аргументувати свою позицію, так? Це такий захист, чому ти віриш в те, що віриш. І насправді кожен з вас, хто сидить в залі, є апологетом. Якщо вам задати питання, ви будете аргументувати, чому ви живете так, які ваші цінності, чому ви віддаєте свій час і все інше заради якихось цілей. Тому всі люди у цьому світі, вони є апологетами. В них є аргументація, чому вони живуть так, як живуть. І в Біблії сказано, до християн є такий вірш, сказано, що ви маєте бути завжди готові людям навколо дати звіт про свою віру. Оце слово «звіт» грецького «апологео» якраз мова про це. Якщо вас люди запитають, чому ви так живете і чому ви в це вірите, ви маєте це бути здатні аргументувати. І дійсно, коли люди дивляться на християн, на їх спосіб життя, чому вони себе обмежують в чомусь, чи чому вони радіють таким-то речам, чому вони покладають надію на деякі речі, ми маємо це аргументувати людям. І Біблія дає нам достатньо аргументів. Ось. Тому проповідь буде про аргументацію, навіть докази того, що Христос дійсно воскрес. Це значить, що віра християн – це не просто, знаєте, фанатизм, чи основана якісь міфології, чи просто нам так легше жити, підбадьорити себе якимись там казками. Саме таке натхнення. Ні, віра християн – це така система знань, яка базується на фактах. На історичних, на різних фактах вона базується. І ми будемо сьогодні розглядати текст, як апостол Павло захищає віру і захищає ключову істину нашої віри – це Воскресіння Христа. Це те, що ми сьогодні святкуємо. Якщо забрати істину про Воскресіння Христа, ми можемо розходитись. Ну, можемо залишитись, але це буде схоже на, знаєте, такий просто клуб якихось єдинодумців. Зміст християнської віри зникає з істиною про Воскресіння Христа. Істина про Воскресіння Христа, ця подія є найбільш значущою в історії людства. Не було більш значимою і не буде. Це каже Боже Слово. Це найбільш впливова подія в історії людини. І я хочу, щоб ми з вами сьогодні розглянули текст із Коринтянам, 1 Коринтянам, 15 розділ, читаю з 1 по 11 вірш. Нагадую вам, браття, Євангелія, яке ви і прийняли, в якому і стоїте. Яким спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки немарно увірували? Бо я передав вам насамперед те, що й прийняв. Христос помер за наші гріхи за Писаннями. І Він був похований і воскрес третього дня за Писаннями. І явився Кифі, Петру, потім 12, потім явився більш ніж 500 братям одночасно, з яких досить багато живе й донині, але деякі спочили. Потім явився Якову, це рідний по плоті брат Христа, а згодом усім апостолам. А після всіх, наче якомусь недоноскові, з'явився і мені. Бо я найменший з апостолів, який недостойний називатися апостолом, тому що переслідував церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що я є, і благодать, яка зі мною. Отже, чи я, чи вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. Трошки про Коринфську церкву, якщо ви знаєте, трошки про місто Коринф, в якому стані воно було 2000 років тому, це було дуже сучасне, продвинуте, багате, розбещене місто. В Коринф люди приїжджали, і навіть така була такий вислів, давай покорінфуємо. Тобто нормально проведемо час, ну це значить, що покотім і всі різні такі гріховні насолоди отримаємо в цьому місті, тому що воно пролягало на дуже зручних торгових шляхах, дуже розвивалось. І ось ця церква знаходилась під впливом такого міста. І тоді особливий вплив мала, звичайно, грецька філософія, грецький світогляд, дуже потужний, він і зараз має вплив. Ось, і ця церква знаходилась дуже під сильним впливом
грецької філософії. І в цю церкву, крім багатьох різних моментів, вкралась ідея, що не може бути фізичного воскресіння. Ну, не може людина воскреснути з мертвих. А якщо ви грецьку філософію трошки знаєте, то, наприклад, епікурейці там були такі, вони, ну, сучасний аналог атеїста, вони казали, ну, не може воскресати людина, в принципі, людина помирає, зникає. Тобто такі чисто атеїсти. Були, наприклад, стоїки, які допускали, що є загробне життя, але фізичне тіло точно не воскресає. Ну, і були ще інші течії, які визнавали загробне життя, а її там душа тинялась по полям. Але щоб тіло воскресло, такого вони не сприймали. І ми можемо побачити реакцію греків на ідею про воскресіння, коли Павло, будучи в Афінах, в ті самі часи, центр Афіни – це центр філософії, так? Там був такий Ареопаг, як стадіон такий, там, де збиралися різні софісти, філософи, і вони кожен там красномовно розказував різні речі, і греки дуже любили слухати ці речі. І ось туди прийшов Павло і почав цим людям проповідувати. Ну, зібрали, щоб послухати цього філософа, який з Юдеї прийшов. Ось він проповідує, і Дії 17 розділ, з 30-го вірша прочитаю. «Отже, незважаючи на часи навідання, Бог нині наказує всім людям усюди покаятись, тому що він установив день, який судитиме по справедливості Всесвіт через мужа, тобто через Христа, якого він визначив, надавши всім свідчення, воскресивши його з мертвих». Бог надав всім свідчення, воскресивши Христа з мертвих. І ось реакція. Але почувши про воскресіння мертвих, одні насміхалися, атеїсти, а інші казали, про це послухай би тебе іншим разом. Так тригерується істина, чомусь одразу не хочуть люди про вічне життя чути. Така реакція дуже схожа, так? Реакція з дуже схожою реакцією ми стикаємося сьогодні. Мало що в цьому сенсі змінилось. Я б тільки додав, враховуючи контекст нашої країни, таку одну категорію людей, яка сьогодні багато казала «Христос воскрес, воістину воскрес», але якщо розібратись, скоріш за все, хтось з них просто не вірить в воскресіння Христа по факту. Просто так треба казати. А інші не усвідомлюють суть воскресіння Христа. Тому ми маємо ще таку групу людей, які скажуть, так, Христос воскрес, але коли ти захочеш дізнатися, про що вони мають на увазі, ви зрозумієте, що не зовсім те. Ось. І далі по тексту Павло каже християнам в Коринфі, які почали сумніватися, ну, коринтяни вірили, що душа буде жити з Богом, але що фізичне воскресіння, вони не вірили під цим впливом. І Павло каже, дивіться, 17 вірша. Якщо ви не вірите, що Христос воскрес, то марна віра ваша. Ви ще у гріхах ваших. Значить, і усопші, тобто ті, хто померли у Христі, загинули. І коли тільки в цьому житті ми надіємось на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Він звертається до цієї церкви і каже, дивіться, якщо ви виключаєте істину фізичного воскресіння Христа, ось наслідки для вашого життя. Перше, ваша віра пуста. Ви байками займаєтесь, розходьтесь. Це не має сенсу. Чому? Тому що якщо Христос не воскрес, ви ще в гріхах. Жертви Христа недостатньо. Те, що Христос помер на хресті, ще не змінило ситуацію з вашими гріхами. Це ще не викуплення. Викуплення, жертва Христа підтвердилась тим, що Христос воскрес. Те, що ціна жертви батьком була прийнята. Воскресіння Христа є доказ, що його жертва дійсно була прийнята, і ми викуплені, плата була внесена. Тому якщо Христос фізично б не воскрес, його б жертва була марна, і ми б залишали ще в гріхах. Далі він каже, ті, хто помер у Христі, вони просто загинули. Це велика омана, тобто люди все життя жили, в чомусь себе обмежували, хтось життя віддав, страждав, вірив, що зустрінеться з Христом. І якщо Христос не воскрес, то вони просто померли, все зникло. Це велика омана. І далі він каже ще один раз, якщо ви тільки в цьому житті надієтесь на Христа, щось отримати тут, то ви самі нещасні з усіх людей. І в іншому місці він каже, якщо Христос не воскрес, то просто беріть з цього світу все, що можна взяти, всю насолоду гріховну. Беріть, тому що якщо Христос не воскрес, якісь моральні стандарти, що добре, що погано, не має значення. Тому що ви вмираєте і все зникає. Тому щасливіші ті люди, які взяли від цього світу все, що можна було взяти, всю гріховну насолоду, яка б вона руйнівна не була, все одно всі померли і зникли. Це наслідки, якщо Христос не воскрес. Але ж, звичайно, він воскрес. І хоча ми ще не бачимо воскресіння в завершальній дії, коли фізично воскрешають всі,
хто довірив себе Христу, хто вірить в Воскресіння, ми бачимо, як Воскресіння Христа, воно починає свої дії зсередини людей, які вірять в Христа. Про це каже Павло Єфесянам, він каже, і нас, будучи мертвими через провини, оживотворив зі Христом, Єфесянам 2:5. Каже, ви були мертві, ми знаємо всі віруючі, що це значить, ви були духовно мертві. І ось коли Христос воскрес, з того часу почала діяти сила, яка вас зсередини починає оживотворяти. Ваш дух оживає, ви починаєте розуміти Бога, любити Його Слово, змінюється ваш світогляд, ви починаєте ставати щасливими, радісними, іншими, зовсім іншими. І християни знають, про що мова. Кожен християнин обов'язково мав відчути силу Воскресіння Христа, яка оживотворяє його зсередини. Ну, мені важко іноді згадувати, ким я був 23 роки тому, але я пам'ятаю, як ця сила оживотворююча, що вона зробила з моїм життям. Кримінал, наркотики, ненависть, страх, багато різних речей. Ну, я точно був зовсім іншою людиною. Соціально небезпечний суб'єкт, який був на межі смерті. Багато хвороб підхватив від різних цих наркотиків, тому подібне. Тобто я вже був смертник. І коли... І оживотворююча, коли я зрозумів, що Христос воскрес і є надія, ця сила оживотворююча ввірвалася в моє життя настільки потужно, що вона змінила мене буквально за там лічені місяці. Не всі так переживають, можливо, яскраво, але всі християни змінюють напрямок руху, так? В їх життя змінюється світогляд, внутрішній стан змінюється, і це все завдяки тому, що Христос воскрес. Тому що ця сила воскресіння, вона вже діє в кожному віруючому. Зараз я буду проводити, точніше сказати, буду з вами розсуждати про 4 аргументи, які Павло приводить в цьому тексті, відстоюючи, захищаючи істину про Воскресіння Христа. Він проводить таку логічну аргументацію. Ось, хоча я впевнений, що для багатьох людей це не є доказами, але це, скоріш за все, питання не розуму, не фактажу, а питання внутрішнього стану. Коли людина не приймає біблійні істини, Боже Слово, який знає, що правильно, що неправильно, який створив цей світ, в нього, скоріш за все, є всередині моральний чинник. Не розумовий, а моральний. Тобто людина живе певним чином, і коли вона чує ці істини, вони їй незручні. Так люди не погоджуються з біблійною аргументацією, з Божою аргументацією. Тобто є щось всередині, якісь переконання, які, ну, скажімо так, дозволяють вам жити так, як ви хочете. Коли ви чуєте біблійну істину, а вона каже, ні, ти маєш змінитися, це незручно. Тому люди відштовхують докази. Тому що Біблія наводить дуже такі потужні докази, потужну доказову базу. Давайте перший, другий вірш звернемо увагу. Павло каже, нагадую вам, браті, Євангелія, яке ви прийняли, в якомусь стоїте, яким спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова, яке я благовістив, якщо тільки немарно увірували. Тут є такий трошечки сарказм, іронія в тому сенсі, що коринтяни, вони були такі дуже пихаті, казали, ми багато знаємо, в нас багато можливостей, ми багаті, в нас все є, ми круті. А Павло каже, дивіться, поверніться просто до основи. Ви знаходитесь в жахливому стані, вам треба дещо головне згадати, це Євангелія. І цікаво, що Павло каже, він пов'язує прийняття Євангелія. Він каже, прийняли, стоїте і спасаєтесь цим словом. Тобто Павло каже, є інформація, яку в себе вміщує Євангеліє, від прийняття, від відношення до цієї інформації залежить ваше спасіння. І це дуже цікаво. Тобто не щось треба зробити, а щось треба зрозуміти, з цим погодитись. І погодитись з цим треба певним чином увірувати, прийняти. І з чим це можна порівняти? Такий аналог. Ну, ви знаєте, що Біблія – це старий завіт, старий договір, новий договір, так? Можна так сказати, що Господь Ісус кожному з нас роздав договір. Називається новий договір, новий заповіт, ви читаєте. І в цьому договорі він каже, дивіться, я прийшов на цей світ, помер за твої особисті гріхи, на третій день я воскрес. Ось інформація, в цьому договорі прописано. І я хочу подарувати тобі спасіння. І підпис стоїть Ісуса Христа. Ось тобі договір. Умова цього договору ти маєш вірити. Ви знаєте, да, що договор, щоб актуалізувався, щоб набрав юридичної сили, він має бути погоджений обома сторонами. Ісус все зробив, каже, я помер за тебе, воскрес, дарую тобі спасіння, бери,
Підпис ти можеш поставити духовно, якщо ти увіруєш. Коли людина каже: так, я погоджусь, я вірю, да, Господи, я вірю, що ти помер за мої гріхи і воскрес. І на цьому договорі з'являється ваш підпис. З цього моменту договір набирає юридичної сили, і наступає ця зміна. Сила воскресіння починає працювати в людині. Отак звучить Євангеліє. Це дивно, тому що Біблія каже, слухайте, Євангелія – це така дивина для людства. Люди звикли до іншого типу договору. Ти маєш зробити це, щоб отримати це. Ти маєш досконалитись, ти маєш розвинутись, ти маєш сам себе створити, грубо кажучи, щоб бути прийнятим, щоб бути відповідним. А Євангеліє каже: ні, ти не можеш. Я все зробив. Тобі треба зрозуміти цю інформацію і відреагувати на неї вірою. Тоді я почну тебе змінювати. Ось чого він починає, він каже, і тут ми бачимо перший доказ. Я його назвав так. Перший доказ Євангелія, яке змінює життя, чи діюче Євангеліє. Оце слово «стоїте» ще перекладається як «ствердились». Тобто ця інформація, це Євангеліє, ви прийняли, і воно ствердило вас таким чином, що воно змінило вас. Воно почало вас діяти. Згадайте це. Ви живете в місті, яке настільки розбещено. Ви жили по течії разом з усім світом. І раптом щось сталося після того, як ви повірили в певний тип інформації про воскресіння Христа, і ви почали пливти проти течії. І ця дія Євангелія вже є одним з доказів, що ця інформація має в собі силу, так? Вона працює. І можемо згадати учнів. Учнів Христа, які були 3 роки з Христом, так? Вони бачили, що Христос – Месія, Він могутній, Він зупиняє бурі, Він годує багато людей, з нічого робить їжу, Він зцілює калік, Він ходить по воді, ну, потенціал неймовірної могутності, так? І вони так кажуть: клас, все, тепер ми будемо з Ісусом правити, зараз ми встановимо своє царство тут, будемо з Христом, Він зараз цих римлян вижене, демони Єрусалим, забираємо собі владу. І ось таким настроєм вони були з Христом, а потім Христос ближче до своєї смерті починає казати: дивіться, я маю померти. Вони спочатку не могли зрозуміти, про що він каже, тому що це йшло всупереч їх очікуванням. І коли вже зовсім близькі ці події стали, ви не розумієте, я помру. Вони почали мінжуватися, не розуміти, що ж відбувається. І потім в Гефсиманському саду, коли Христос віддав себе, дозволив себе арештувати, вони були сильно розгублені, вони розбіглися. Потім Христос страждав від катувань різних, а потім віддав себе на смерть, і вони опинилися в повному занепаді духа. І ми бачимо, що Петро навіть зрікся Христа з клятвою, каже: не знаю, не дотичний до нього. І коли Христос помер на хресті, вони десь заникались, вибачте, в якійсь хаті, і сиділи там перелякані. Вони сиділи перелякані, боялись вийти на вулицю, тому що Христа вбили, і його послідовників будуть, скоріш за все, вбивати. І ми бачимо, який стан у цих людей. Повний занепад духа, депресняк. І ось третій день, спочатку деякі жінки приходять до апостолів, кажуть: ми бачили Христа воскреслого. Їм важко в це вірити. Потім Христос являє себе спочатку Петру, потім він з'являється там, де вони сиділи в будинку, і показує себе, являє, каже: дивіться, ось, кладіть свої руки в мої отвори, в руках, в ребрі, переконайтесь, я воскрес. І що відбувається далі з цими людьми? На 40-й день, коли після цього на 50-й, день п'ятидесятниці, і ці перелякані рибаки виходять до натовпу, більше мільйона, і починають проповідувати про Христа воскреслого. Проповідують завзято, проповідують мужньо, їх влада хапає, кажуть їм: не робіть цього. А побили їх, і вони радісні. І коли ми дивимося на цей приклад апостолів, ми бачимо, що вони практично всі були страчені. Вони пережили багато переслідувань, багато страждань. І пройшли це неймовірно мужньо. Петро сказав: я не хочу бути розп'ятий, як мій Господь. Поверніть мене вниз головою. Я хочу так померти. І ми бачимо цей контраст неймовірний. Спочатку занепад духа, а потім така мужність. І саме істина воскресіння Христа їх змінила. Коли вони побачили воскреслого Христа, це їх змінило повністю. Вони перестали боятися смерті, перестали боятися людей. Вони набрались мужності, вони розуміли, що якщо Христос воскрес, відповідно воскреснемо і ми. Ну, щоб ми розуміли, вплив тих людей буквально за 300-річчя змінив ту величну імперію римську, перетворивши її на християнську. Тому сама зміна, ну, хто б віддавав би своє життя
на їх місці, якщо б не побачили воскресшого Христа. Це неможливо. Вони б далі ховалися, відрікалися. Тому воскресший Христос змінив їх, дав їм мужність, і це є одним з доказів. Чим більше ми віримо в воскресіння Христа, тим менше ми боїмося смерті. І не тільки апостоли, так? Ми бачимо, що і жінки сміливо помирали за Христа, і діти навіть. І це все діє істини про воскресіння Христа. І так, це був перший доказ. Доказ другий. Вірш 3-4. Бо я передав вам насамперед те, що прийняв Христос, помер за наші гріхи, за Писанням, підкреслю, за Писанням. І він був похований, воскрес третього дня за Писанням. Тобто, до того, як Христос помер на хресті і воскрес, щось було написано про це, так? За Писанням, Павло підкреслює, все відбувалося за Писаннями. Якщо ми досліджимо Старий Заповіт, він дає приблизно 300 ознак того, яким буде Месія. Це Бог дав так багато. Мені здається, було б достатньо десь 20-30 ознак, щоб відрізнити підробленого Месію від справжнього. Але Бог дав їх біля 300. Дуже великі ознаки, менші ознаки. Тобто і ці всі ознаки, вони втілились у Христі. Христос втілив в собі всі ознаки. Все, що казав Старий Заповіт про Месію, все в Христі втілилось. Тому неможливо переплутати Христа. Неможливо було переплутати Його. І там були ознаки, які стосувалися смерті і воскресіння Христа. Як Він помре і як Він воскресне. Я прочитаю тільки деякі пророцтва. Даниїла, 9 розділ, 26 вірш. Тут сказано, що коли пройде 62 седмини, буде видане на смерть Месія, хоча й не буде. Я просто прочитав маленький уривок, треба весь розділ читати, нема можливості зараз це робити. Але якщо ви дослідите, ви здивуєтесь, що Даніїл за 483 роки пророкує з точністю прихід Месії і його смерть. З точністю. Це пророцтво виконується абсолютно точністю, що через 483 роки Месія буде розп'ятий, і тут є такий натяк, хоча й не буде. Натяк на воскресіння. Ще Ісая, 53 розділ, 6 вірша. Усі ми блукали, як вівці, кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини всіх нас. Коли ми вже дивимося назад, ми знаємо, так, як Христос страждав, як Євангелія це описують, а це було написано за 500 років до цього. І воно точно так відбулося. Тобто наперед Ісая, Бог йому показує, як буде Христос страждати і воскресне. Знущались над ним, та він страждав добровільно і не відкривав уст своїх, немов агнець. Ведений він був на заклання, як вівця перед стражіями безмовно. Так і він не відкривав уст своїх. Від пут і суду він був узятий. Рід його хто може збагнути? Бо він забирається від землі живих, за провини народу мого перетерпів страту. Йому призначили гроб зі злочинцями, але він похований у багатому. Бачите, отак, отут ми бачимо одну маленьку ознаку, як Христос помре наперед. Він мав бути похований разом з злочинцями, які були розп'яті по ліву, по праву сторону. Але було пророцтво, і тому прийшов Нікодім, дуже багата людина, і упросив Пілата, щоб йому віддали його тіло. Він поховав його в могилі багато. І таких пророцтв 300. Але Господу було завгодно вразити його, і він віддав його на муки. Якщо ж душу свою він покладе жертвою умилостивлення, то побачить потомство довговічне, і воля Господня буде успішно виконуватись рукою його. І тут же на перехід на воскресіння, на страждання душі своєї, він споглядатиме із задоволенням. Тобто Христос не просто помер. Далі він споглядає, є інший текст, на те, що його жертва, умилостивлення, яку Бог прийняв, вона приведе до того, що Ісус після воскресіння буде споглядати, як мільйони-мільйони людей завдяки його воскресінню отримали спасіння. І будуть воскрешені. І він від цього отримує задоволення. І так, перший доказ – Євангелія, яке діє. Другий – багато пророцтв пророкувало, що Христос помре певним чином і воскресне. Третій доказ – свідчення очевидців. Вірші 5-8. Явився Кифі, потім 12, потім явився більш ніж 500 братям одночасно, з яких досить багато живе й донині, але деякі й спочили. Потім явився Яково, згодом усім апостолам, після всіх, наче якомусь недоноскові з'явився і мені. Скільки? Сотні? 500 людей, так? Тоді при 2-3 свідках так приймалося свідчення, що суд розглядав свідчення людей як дуже вагомий аргумент, як дуже вагомий елемент розслідування. Те, що сьогодні в суді, свідчення свідків, я
трошки мав з цим справу колись. Свідчення свідків – це один з найвпливовіших, найважливіших елементів судового слідства. Тому уявіть, Павло ж пише в ті часи, в іншому місці він каже, слухайте, те, що там відбувалось, воно ж не за кутом відбувалось. Це ж було відомо на широкі маси. І тому люди могли, Павло каже, дивіться, ви ж можете зараз піти до тих сотень людей, які ще живі, і запитати, вони є очевидцями. Цікаво, наприклад, священники, які були проти Христа, вони розповсюджували брехню, що учні вкрали тіло Христа, так? Але згадайте, коли вони викликали їх в Синедріон, тобто в їх суд, вони не сказали, що ви лжеці. Тому що якщо б вони сказали, що ви лжесвідки, а вони чому їх викликали? Тому що вони почали проповідувати про Христа Воскреслого. І вони їх викликають і кажуть, не кажуть, ви лжесвідки, по закону камінням вас поб'ємо. Ні, вони кажуть, просто не кажіть про це, мовчіть. Тобто вони самі розуміли, що загальна думка того часу була, що це правда. Вони не могли їх звинувати, що це лжесвідчення, це було настільки тоді очевидним. Я зараз приводив більше такі докази, як Біблія захищає сама себе. Так? Біблія дійсно є дуже тим аутентичним, я б сказав, історичним документом. Але є і позабіблійні джерела для людей, які кажуть, ну, Біблія, це може так, знаєте, хтось там маніпулює цим. Але є от погляд зі сторони людей, які не приймали християнство, не вірили в Христа, навіть погано до нього ставились, не любили християн. І ось таких документів до нас аутентичних, я не кажу про підробки, дійшло 17. Хоча, якщо казати про підробки, наприклад, всякі гностичні Євангелія, Фома, Іуда, які тільки, підробка виникає тільки тоді, коли є оригінал, правильно? Тобто, були оригінали, відповідно, почали хтось на ці оригінали робити підробки. Таких підробок дуже багато. Це гностичні Євангелія різні, ми можемо їх побачити багато в чому, але не про це зараз. І ось, ми маємо аутентичних документів, доказаних, доведених істориками, дослідниками 17, які датовані з 50 по 180 роки, які свідчать про життя Христа, і вони розказують приблизно про 50 різних елементів життя Христа. Є така книга, якщо хочете розібратись з позабіблійними джерелами, які кажуть про Христа, «Історичний Ісус». Дуже хороша книга, вона так повноцінно охоплює ці всі рукописи. Цікаво, що раніше, ще не так давно, дуже-дуже розповсюджувалась така інформація, що історичного Ісуса навіть не існувало, такої особистості не було. Але на даний момент це вже все, не актуальна ідея, тому що доведено невіруючими істориками, що все ж таки особистість Христос точно існував. Є різні джерела, наприклад, Йосиф Флавій, який був юдеєм, дуже відомий історик, так? Ось що він писав про Христа. В той час жила мудра людина на ім'я Ісус. Його спосіб життя був похвальним, і він славився своєю чеснотою. Багато людей з числа юдеїв та інших народів стали його учнями. Пілат судив його на розп'яття та смерть, але ті, що стали його учнями, не зреклися свого учнівства. Вони розповідають, нібито він з'явився їм на третій день після свого розп'яття та був живим. Згідно з цим, нібито він і був Месією, про якого пророкували пророки. Сам Осіп Флавій не повірив в Христа. Є ще багато римських філософів, сирійських, наприклад, Тацита можете почитати, який каже про Христа, про учнів. Ну, дуже зневажливо. В часи Нейрона він розказує, як Нейрон. Пішли чутки, що це Нейрон спалив Рим в 64-му році. А із-за того, що найпризренніші люди, до яких наймаксимально загальна огида була в Римі, це християни, які пішли від якогось Хрестуса, то вирішили, Нейрон вирішив їх підставити, що це вони спалили. І таких багато різних моментів є. Цікаво, що, наприклад, євреї, у них же є Талмуд, вони створювали Талмуд, Вавилонський Талмуд, Єрусалимський Талмуд. І в рукописах того часу, в Талмуді, написано, що оце Ісус Христос, він навчився чаклунству в Єгипті, коли був. І тому навчився цьому чаклунству і робив великі діла, великі дива. Тобто ми бачимо, що навіть люди, які протистояли Христу, не могли сказати, що його не було. Так? І вони навіть, може, навіть несвідомо підтвердили, що була людина, яка була чудотворцем, що робила великі діла. Але вони хотіли зруйнувати його репутацію. Але в історії вийшло так, що вони додають тільки свідчення про Христа, про його реальність. І навіть про те, що він робив дуже дивні діла, що він робив дива. Хоча ми те ж саме бачимо в Біблії, так? Коли фарисії казали, ти не Божою силою робиш це силою Вельзевула ти робиш. І так воно в Талмуді написано.
Якщо загалом взяти оці всі позабіблійні джерела, вивчити, просто Біблію відкласти, вивчити, ви зрозумієте, що історики і різні там філософи того часу, вони описують ситуацію, що був Христос, стали учні, які вчили те, що Христа розп'яли, що Він воскрес, вони слідували його вченню. Тобто нема деталей віровчення, але загальна картина описана. Питання в тому, чи приймали вони факт воскресіння Христа чи ні. Звичайно, багато хто ні, хоча є підтвердження того, що і тьма наступила посеред дня, і землетрус був, і багато-багато різних чинників. Тобто це все не тільки в Біблії написано. Тому ці свідчення, те, що Христос дав свідчення сотням людей, є і додаткові свідчення з різних інших джерел. І хочу ще один доказ, який, може, з цього тексту не настільки очевидний, але я думаю, що в цьому є логіка. Це вірш 11. В вірші 11, перед цим Павло що каже? Дивіться, Христос з'являвся різним людям, являвся апостолом, брату своєму, який під час життя не вірив в Христа як Господа, потім повірив, був вбитий навіть цими першосвящениками, скинутий з крила храма Яков, його ще називали Яков Справедливий. І в самому останньому, каже, він з'явився мені, як деякому недоноскою. І ми знаємо, що Павло під час життя Христа, він не був поруч з Христом, він був зовсім в іншому місці. Христос йому з'явився вже після. І тут сказано, Павло каже, отже, чи я, чи вони, так ми проповідуємо, і так ви увірили. Що ті апостоли, які були з Христом, що я, ми проповідуємо про воскресіння однаково. І доказ звучить так. Єдність вчення. Дивіться, коли учні Христа були поруч з Христом, любили його, знали його, так, бачили його реально воскреслого, Павло в цей час був зовсім на іншій стороні барикад. Так? Ви знаєте, чим він займався? Він так і каже. Я фанатично церкву переслідував. Я вбивав християн. Я був зовсім на протилежному боці. Цікаво, що якщо дослідити деякі моменти, то коли Синдріон арештував Христа, вони не могли його стратити, так? Тому що не мали повноважень. Окупаційна влада, римляни, вони не дозволяли своїм васалам, які були під окупацією, страчувати людей. Вони мали отримати дозвіл від римлян. Тому вони пішли до Понтія Пілата і змусили його, щоб він дозволив стратити Христа. Ось, а коли ми далі бачимо вже, що страчували Стефана, першого мученика, сьомий розділ дій, да? Ми бачимо, що вони вже не звертаються до римлян. А ось яку картину ми бачимо. Вони хапають Стефана, арештовують, звинувачують, беруть лжесвідків, і далі така картина. Стефана побивають камінням, стоїть Савл, Павел, Павло, да? І всі кладуть біля його ніг одежу. Що це значить? Він як організатор був, а ось що це значить. В римському законі було прописано, що суди не римські, вони не мають права страчувати людей по своєму закону. Але якщо в цьому суді є хтось, хто має римське громадянство, є членом цього суда, і він дає дозвіл, то мають право. Тому картинка виглядає таким чином, що Синедріон розумів, що в них є така завада, щоб хапати християн і вбивати їм. І вони побачили, о, є Савл, фарисей, фанатична, молода, перспективна людина, а головне, має римське громадянство. Можливо, вони його досить швидко підтягнули, тому що він не приймав участь, коли Христа страчували. Вони його підтягнули, і все. І він почав виписувати ліцензії на вбивство християн, будучи членом суда Синедріону. І ось Стефан перший, так? І він каже, я гнав і переслідував і вбивав церкву Божу. Він мав на це право, як римський громадянин, як член суда Синедріону. І ось в такому фанатичному своєму настрої він йде в Дамаск, в Сирію, переслідує християн, хоче їх арештувати, привезти в Єрусалим, щоб їх там страчувати. І тут йому являється на шляху воскреслий Христос. Небеса утворяються, світло, і Христос починає з ним розмовляти. І що стає з Павлом? Фанатичний Павло стає найефективнішим, можливо, найзмиреннішим слугою Христа. Хоча він і не був з цими апостолами, так? І ще багато часу християни боялися цю людину підпускати до себе, бо він був небезпечний. Вони знали, що він вбився християн. І ми бачимо, як воскресіння Христа поєднує діаметрально протилежних людей. Ці були перелякані, стали мужні, цей був фанат, став змиренним служителем воскресшого Христа. Що на одного, що на інших подіяла сама зустріч з воскреслим Христом. І ми це можемо перевести на нашу церкву теж саме. В церкві збираються люди, які
за своїм способом життя, мислення до того, як прийшов до Бога, ну зовсім різні. Ми б з вами не пересікались би, багато хто з нас просто, ну, з різними цінностями, різні зовсім способи життя. Нам, можливо, було б і не цікаво десь разом бути, але Бог поєднав нас в одну духовну сім'ю. І це завдяки тому, що кожен з нас зустрівся, хоч і в дусі, хоч і по вірі, з воскреслим Христом. Тому без воскресіння Христа церква перестає бути церквою. Це буде просто зібрання альтруїстів чи щось на кшталт груп підтримки, як анонімні алкоголіки. Але саме воскресіння Христа дає нам сенс і підтверджує всі-всі-всі інші істини, так? І робить нас рідними. І це диво воскресіння. Хочу підсумувати. Якщо воскресіння Христа було реальним, а воно було таковим, то які наслідки це має? Ми ж розуміємо, що воскресіння Христа – це не кінець історії, ще буде продовження. Тому що якщо цей Христос, який перший раз прийшов померти за гріхи людства, для того, щоб порятувати, прийде другий раз, написано, як суддя вже на білому коні, як воїн. І ось які наслідки. Для тих, хто своєю вірою поставив підпис на договорі, який нам всім пропонує Христос, є дуже багато благословенних наслідків. Перше, ваші гріхи викуплені. Ви виправдані. Вам гарантоване вічне життя. Ви отримаєте нове тіло без розливості, без слабкості, без хвороб, без гріха. До речі, далі Павло розповідає в деталях, а як ми воскреснемо, що це за тіло буде, які в нього будуть властивості і тому подібне. Цікаво, що коли язичники страчували християн в той час, вони любили спалювати християн і розвіювати попел по повітру, щоб типу молекули навіть розвіялися. Таким чином вони насміхалися над воскресінням. Ну давай, давайте воскресайте, ребята. Як Бог збере це докупи, якщо це вже не існує? Це просто прах, який роздули повітря. Я думав просто над цим. Я розумію, що для Бога нема жодної проблеми, але коли ми читаємо далі про тіло, сказано, що ні плоть і кров, вона не наслідує Царства Небесного. Це буде нове духовно-фізичне тіло небесного типу з іншими властивостями, досконале, без гріха. Я собі так уявляю, це просто, ну, що є, знаєте, така база ДНК кожного. І Бог такий небесний програміст, і в нього немає ніяких проблем в певний момент натиснути кнопку. Це ДНК спрацює, і всі люди будуть відновлені, всі люди воскреснуть. Тому що в цьому ДНК просто записано все. Записана вся наша сутність. Бог точно знає, як це зробити. Немає ніякої проблеми, якщо людина навіть молекулярно нібито зникла. Бог знає, як воскресити нас. Ще благословіння. Коли ви зустрінетесь з Христом, Він прийме вас, не прожене геть. І ви будете мати місце в Його царстві. Ще сказано, що ми навіть отримуємо спадщину, як Його діти. Може, ми тут мало чого встигнемо в плані майнових досягнень чи якихось інших. Але ми, будучи дітьми Божими, написано, будемо спадкоємцями Христа. Навіть не уявляю, багато всього, напевно, що буде нас дуже радувати. Ви вічно будете насолоджуватись пізнанням Бога і спілкуванням з Церквою Божою. Це частина наслідків того, що Христос воскрес для тих, хто поставив своєю вірою підпис на цьому договорі. Під Євангелієм. Є наслідки, які маю повідомити людям, які не поставили підпис. Які, можливо, не поставлять підпис. Які скажуть, що нам Боже свідоцтво про Христа якесь непереконливе. Ми не повірили. По суті, коли людина, Біблія каже, який варіант, що людина може не спастись? Один варіант. Коли вона каже, що ну, Дух Святий те, що каже, то, що істина в Біблії каже, це просто неправда. І по суті, вони що цим кажуть? Ну, Бог лжець. Це лжесвідчення. Все, що в Біблії написано, лже. Я не погоджуюсь з цим. Я не погоджуюсь з цією аргументацією. Я не погоджуюсь, що Христос воскрес. Це все байки. Ваш вибір. Що Біблія каже стосовно цього? Які наслідки будуть для таких людей? По суті, людина, яка не підписує договір, новий договір, так, новий договір благодаті, коли ви просто вірите і Бог дарує вам спасіння, окей, ми повертаємося до загального договору, до старого договору, який нам всім відомий. Це договір, коли ти робиш і заслуговуєш.
Ну, наприклад, ви всі дуже добре, напевно, знайомі з судовою системою. Це для мене, будучи як юрист, я знаю, що це просто проекція небесного суда. Ми приходимо в кримінальний суд, і людину судять за якоюсь статтею, там, вбивство чи ще якась, і не питають, що ти там доброго зробив, його просто судять по цій статті. І все, і він отримує якийсь термін, та, отримує якусь санкцію. Те ж саме, хто не хоче отримати по благодаті, хто не хоче підписувати це, то не вірить. Ви будете на Божому суді, кожен, де буде все справедливо. Це буде дуже справедливий суд. І сказано, що на тому суді не буде жодного виправдано. Неможливо. Всі люди грішні, у нас у всіх багато провини, у нас у всіх багато гріха. Замість вічного життя буде вічна смерть. Замість небесного тіла, тіло здібне витримувати вічне страждання. Замість викуплення від гріхів і виправдання, вічне усвідомлення своєї провини і безвихідь. Люблю фразу Данте: «Залиш надію всяк сюди входящий». Не хочу вам настрій псувати, просто маю відповідальність казати правду, про яку каже Біблія. Тому якщо хтось хоче засвідчити про свою віру, якщо ви вірите, що Христос помер і воскрес, якщо ви хочете поставити підпис під цим договором, Бог чекає, ще є час. Ви можете навіть сьогодні це зробити. Будь ласка, можете сказати: «Я хочу вийти сюди, ми з вами помолимось». Якщо ви не готові, хай ця проповідь послугує вам роздумом. Подумайте, якщо Христос дійсно воскрес, а про це все каже, подумайте, як це стосується особисто вашого життя. Поспілкуйтеся з кимось, поспілкуйтеся з Богом, закрийте кімнату, почитайте Біблію, розберіться в цьому питанні. Тому що від відношення до цієї істини залежить ваша вічність, вічність кожної людини. Давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі, але ми ще не вміємо дякувати, Господи. Наскільки б ми не вірили в те, що Ти зробив, коли ми зустрінемось з Тобою, коли ми воскреснемо, ми будемо настільки здивовані, що я навіть не знаю, ми будемо просто славити Тебе і дякувати Тобі за цей неймовірний дар. Боже, ми славимо і дякуємо Тобі, що Ти залишив небеса, що Ти залишив царський комфорт і царську славу і зійшов на землю заради мене, заради кожного з нас, заради нікчемних, по суті, людей, які впали, згрішили, які не люблять Тебе самі по собі, але Ти любиш. Твоя любов настільки потужна, що Ти не міг стояти осторонь, Ти прийшов рятувати. Ти не ламаєш нашу волю, Ти пропонуєш нам просто вірити, довіритись Тобі, тому що Ти зробив. І Ти даруєш кожному спасіння. Господи, молю Тебе, щоб кожен, хто є в цьому залі, хто ще не має спасіння, Боже, відкрий, Боже, серце, відкрий разом для розуміння Євангелія. Боже, ми всі вклоняємося перед Христом, тому що Ти єдиний достойний. Дякуємо Тобі за смерть Твою, величаємо Тебе за воскресіння Твоє. Молимось в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.